Пісню, яка говорить нам, що від нас смерть може забрати тільки те, що земне. Якщо в нас є Ісус Христос в нашому житті, нам тоді нічого не страшно. І це є якраз сама головна ціль життя християнина. І слава Богу, що ми є на цьому місці. Слава Богу, що сьогодні ти є на цьому місці. Можливо, не все в тебе добре в житті. Можливо, ти би хотів, щоб було краще, але ти сьогодні є на цьому місці. Ти прийшов останній день 2016 року, щоб прославити Бога. Для кожного з нас цей рік був різний. Хтось переживав великі благословіння, хтось переживав, можливо, трудності, хтось, можливо, втратив когось. Але сьогодні ми є на цьому місці. Сьогодні Господь благословив нас і допоміг нам бути на цьому місці. І на цьому місці нам треба прославляти Його. На цьому місці нам треба кликати до Нього. На цьому місці нам треба віддавати Йому хвалу, бо Він достойний слави, Він достойний подяки, Він достойний хвали. І тільки того, що Ісус Христос прийшов на цю землю. Ми згадували Різдво Його. Він прийшов, помер за кожного з нас. Тільки тому, що Він постраждав і віддав своє життя за нас, ти є на цьому місці. І я є на цьому місці. Я хочу сьогодні побажати вам всього найкращого в цьому році, який прийде 2017-му. Ми не знаємо, що він нам принесе, але я вам бажаю, щоб Бог вас благословив. Щоб Бог вас благословив у всьому. Щоб Бог вас благословив духовно, тілесно, здоров'ям, фінансами. Ви знаєте, багато чого ми маємо сьогодні. Можливо, багато або чогось нам ще не вистачає в цьому житті. Але я бажаю вам, щоб Бог вам це все дав. Щоб Бог благословив вас. Я хочу, щоб кожен з нас просто коротенько подумали, зараз ми сидимо на цьому служінні, про 2016 рік. І ви знаєте, що він вам приніс? Можливо, в вашому житті змінилося щось. Можливо, хтось оженився. Можливо, хтось прийняв одне хрещення. Можливо, хтось отримав нову роботу, закінчив коледж чи університет. Можливо, хтось приїхав в Америку. Можливо, хтось приїхав в нашу церкву, він є членом нашої церкви, став, ходить в нашу церкву. Можливо, у вас якісь були інші зміни в вашому житті. Але я хочу сказати вам, що до цього місця допоміг тобі Господь. До цього місця допоміг тобі Господь, і ти є сьогодні на цьому місці. Ви знаєте, в мене в житті були переміни цього року. У 2016 році, якраз посередині цього року, прийшов час, коли я передав молодіжне служіння. І я хочу побажати для молоді, я бачу їх, я бачу, що вони далі ростуть. Хай Бог благословить Назара, хай Бог благословить кожного молодого лідера, щоб вони далі були такі організовані і далі працювали для того, щоб служити Богу. Я дуже за них
радий. Багато, можливо, в кожного з нас було перемін. Але сьогодні саме головне, я хочу, щоб ми поставили ціль на 2017 рік. Можливо, комусь з нас не вистачає чогось в духовному житті. Ви знаєте, в тілесному воно не так важливо. Як ми співали цю пісню, що це все прах, це все земне. Але якщо ми є з Ісусом Христом, це є саме головне. Можливо, у когось є якась залежність, і він не може її кинути. Я бажаю, щоб ти прийшов до Бога, і Бог тобі поможе. Можливо, у когось є невіруючі діти, і ви молитеся вже давно за них. Я бажаю, щоб Бог почув вашу молитву. Я бажаю, щоб все направилося, щоб Бог благословив нашу церкву. Щоб Бог благословив нашу церкву духовно, щоб в нас багато більше місіонерів поїхало цього року 17-го, як поїхало 16-го і 15-го. Я бажаю, щоб кожен з нас почав працювати набагато більше. Щоб ми працювали для того, щоб наша церква росла. Щоб до нас приходили нові люди. Щоб люди знаходили спасіння. Щоб ми виконували те доручення, яке нам сказав Ісус Христос. Я бажаю вам всього найкращого. Божих благословень. Хай Бог буде з вами. Хай Бог буде з нами. Я хочу ще сказати одну таку об'яву, яку ви вже всі знаєте, майже всі. Що можна, Андрій, висвітлити цю нашу prayer card. Ми будемо їхати на місіонерську поїздку в Кенію в вівторок. У нас там є 7 людей, які поїдуть. Це є з нашої церкви Елекс, Бойко і я. З Ютіки одна дівчина і 4 людей з Масачусетса, з різних церков. Ми будемо їхати туди, маємо таке бажання поїхати, щоб там допомогти тим людям, місіонерам, послужити, потрудитися. І ми просимо вашої підтримки, ми просимо, щоб ви помогли нам в молитві. Ми знаємо, що ми коли поїдемо туди, і ми будемо, якщо ми будемо без молитовної підтримки, без сили Духа Святого, то все, що ми будемо там навіть говорити і проповідувати, воно буде просто впусту. Нам потрібна духовна підтримка, нам потрібно, щоб Бог нас зберіг туди і назад, щоб Бог нас схоронив там від всякої хвороби, щоб Бог благословив все наше перебування. Ми цього просимо вас, церква, будь ласка, моліться за нас. Так само ми в кінці будемо мати об'яву, що якщо би хотів хтось підтримати нас фінансами, то в нас там є така нужда, щоб туди поїхати. Як, можливо, багато хто з вас чув, там була така аварія, ексидент був, Маріна Кондрюк. Вони їхали на мотоциклі і сталася аварія, вона впала і мала вона травму голови. І слава Богу, вона вже йде на покращення, але туди потрібно, ми веземо вже деякі фінанси, нам передали від її рідних, але також вони нас попросили, щоб закупити їм шльоми. Того, що вже місіонери вирішили, що всі будуть їздити в шльомах, бо там в Кенії на мотоциклях без шльомів всі їздять. І вони вирішили, що будуть вже їздити в шльомах. То ми вже купили ті шльоми. Якщо б хтось хотів допомогти на такі речі, то можете підійти в кінці. Так само ми хочемо придбати апаратуру, якщо Бог поможе нам з фінансами, для тієї церкви. Ми там будемо робити перше служіння в церкві, відкриття церкви, можна сказати, молитовного будинку. Так само їм там треба апаратура, так само ми вже дещо купили, дещо не вистачає. Тому в кінці це буде оголошення. А зараз я хочу поділитися коротко словом Господнім, і ми потім будемо молитися. Я хочу поділитися з нами сьогодні Луки, 14 розділ, з 25-го вірша нижче. Ішло з ним багато людей, і звернувшись, сказав він до них, коли хто приходить до мене і не зненавидить свого батька і матері, і дружини, і дітей, і братів, і сестер, і своєї душі, той не може бути учнем моїм. І хто свого Христа не несе і не йде вслід за мною, не може той бути учнем моїм. Бо хто з вас, коли башту поставити хоче, перше не сяде і видатків не вирахує, чи має потрібне на виконання? Щоб коли покладе він основу, але докінчити не зможе, усі, хто побачить, не став би сміятися з нього, говорячи, чоловік цей почав будувати, але докінчити не міг. Або який цар, ідучи на війну супроти царя іншого, перше не сяде порадитись, чи спроможен він із 10 тисячами стріти того, хто йде з 20 тисячами проти нього. Коли ж ні, то як той, що далеко, як той ще далеко, йшле посольство до нього і просить про мир. Так ото й кожен із вас, як не зречеться усього, що має, не може бути учнем моїм.
Сіль – добра річ, коли ж сіль насоленою стане, чим направити її? Ні на землю, ні на гній не потрібна вона, її геть викидають, хто має вуха, щоб слухати, нехай слухає. Ми бачимо такі слова, Лука записав, це є слова Ісуса Христа, того, що за Ісусом Христом йшло багато людей. І він до них звернувся, і він говорить до них такі слова, такі, можна сказати, неприємні слова. Він каже, хто не залишить своїх батьків, або навіть не зненавидить батька і матері, і дружини, і рідних всіх своїх, він не може бути учнем моїм. І хто свого Христа не візьме, він не може бути учнем моїм. І далі він говорить про різні речі. І ми бачимо, Ісус говорить також, що Він говорить, що з того чоловіка, який почав будувати башню і не сів і не обрахувався, то з нього будуть сміятися люди. Ну, це може бути в тілесному житті, це може, ну, хтось може навіть, я так думав, дивився на це слово, думав, хтось може скаже, ну, ви хотіли їхати на місію, а не сіли і не порахували ваших фінансів. Ну, якщо в нас би і не було фінансів, ми все одно поїдемо туди, бо в нас білети є і ми маємо вже деякі фінанси. Але я не про це хочу говорити, я хочу говорити про те, що я хочу подивитися на це місце про те, чи порахував ти, чи ти зможеш добудувати свою башню. Ісус Христос тут говорить, Він показує декілька таких прикладів про те, чи ти зможеш покинути своїх батьків заради Царства Небесного. Чи ти зможеш піти на все в своєму житті, щоб добудувати ту башню, яку ти почав будувати? Я думаю, що більшість з нас, хто сидить на цьому місці, ми прийняли водне хрещення. І ми сказали Ісусу Христу, ми сказали перед Богом, що ми будемо йому служити. Але проходять різні ситуації, і наша башня стоїть недобудована. Ми лишили свою башню, і ми пішли, і ми робимо щось друге. І з нас сміються люди. Ми можемо бути в нашому житті таке, що люди подивляться, які прохожі. Вони дивляться, отой чоловік був християнин, але він є недобудована башня. Сьогодні я хочу, щоб ми вникнули в це слово, щоб ми побачили, що Ісус сказав, що хто не зречеться всього, хто не зречеться всього, той не може. 33 вірш. Тож, ото кожен із вас, як не зречеться усього, що має, не може бути учнем моїм. Ми маємо бути сіллю на цій землі. Але коли ми не можемо зректися як земного чи родинного, чи ще якісь у нас проблеми, ми не можемо бути учнем Ісуса. Ви знаєте, сьогодні є модно мати всім Facebook-пейдж. Кожен знає, ну не кожен, можливо, але я думаю, відсотків 70 в нашому зараз ми сидимо, ми маємо всі свій веб-сайт. У нас є Facebook і твоє ім'я, там декілька крапочок і рисочок. І коли ти виходиш на Facebook, на чиїсь аккаунт, і ти бачиш там, окей, ця людина хоче показати, що вона така є. І багато з молодих людей, часто я так дивлюся, вони якраз показують, дуже вони відкриті на Фейсбуці, і вони показують дійсно, вони, які вони є. Але сьогодні, що означає Фейсбук? Фейсбук – то означає лице книги, якщо дослівно. Це є наше лице. І сьогодні я би хотів сказати це в нашому духовному житті. Ми так само маємо такі наші Фейсбук. Люди можуть по нас читати. І що сьогодні на моєму Фейсбуці написано? Чи написано учень Ісуса Христа? Написано християнин? Люди коли бачать, і вони дивляться дійсно, послідовник Ісуса Христа, дійсно учень Ісуса Христа. Чи люди дивляться на мене сьогодні і дивляться якась недобудована башня? Ця людина говорить одне, колись пообіцяла Богу служити, а тепер не може зректися самого себе, не може, і скажемо, коли вона є на землі, вона не є сіллю. І написано, Ісус каже, що сіль – добра річ, коли сіль не солоною стане, то чим її направити? Нічим. Просто викидати, щоб люди її топтали. Сьогодні я хочу побажати кожному з нас, щоб ми були учнями Ісуса Христа. Щоб наш фейс, наше лице показувало, що ми є християни. Щоб люди бачили, що світ бачив в нас Бога. Щоб ми зреклися самого себе і ми служили Богу. Щоб що би то не сталося в нашому житті, але щоб ми були пораховані і ми старалися ту башню добудувати, щоб нас люди не сміялися. Як можна подивитися і сказати, що цей чоловік чи сестра є учнем Ісуса Христа? Я думаю, ну, це мої думки, їх можна підібрати в місця списання, щоб сказати, що воно так є. Я думаю, що коли людина зреклася самого себе, то по ній видно. Вона зреклася і вона служить Богу, вона служить людям.
служить Богу через служіння людям. Вона прославляє Бога. Вона багато раз приходить на служіння, її тягне в церкву, бо вона просто не може, щоб не віддати хвалу своєму Отцю. Вона жертвує. Не може людина знати Бога і бути учнем Ісуса Христа, зректися всього, що є в житті, і не жертвувати фінанси, час і все, що вона має. І людина, яка є учнем Ісуса Христа, вона має проповідувати. Вона не може цей скарб великий і Слово Боже затаїти в своєму серці. Вона просто буде проповідувати. Живий християнин буде проповідувати. Він буде виконувати велике доручення. Він просто не зможе сидіти. Я сьогодні хочу побажати кожному з нас, щоб в 2017 році ми дивилися більше на духовне. Ми дбали більше про духовне, щоб ми пам'ятали, що ми є тимчасові на цій землі. І все, що тут є, це все є земне, це все є прах. Воно все пройде. Але ми хочемо бути справжніми, живими учнями Ісуса Христа. Я хочу, щоб Бог всіх нас благословив, щоб Бог дав нам радість, щоб дав нам щастя, щоб дав нам все, чого ми хочемо, але саме перше духовного, а потім це все нам додасться. Хай Бог вас всіх благословить. Амінь. Брати і сестри, Вася просить, щоб ми помолилися за нього, і я розумію, що це є важлива частина їхнього життя. Можна мати багато грошей, але як нема Божого благословіння, то все буде ніщо. Але написано є, казав один чоловік, я знаю, кого ти благословиш, то той буде благословений. І я хотів би сьогодні, щоб ми зараз помолилися за брата Василя і брата Сашу, які будуть їхати 3 числа, вже вони поїдуть. Завтра ми будемо мати служіння, але сьогодні якраз доречно він говорив слово, і ми будемо молитися. Я попрошу Саша прийти сюди, і вони склонять коліна свої. Першим помолиться Саша, потім Василь, а потім ми з братом Славіком звершимо також молитви за кожного із них. І я хотів би, щоб ви просто приєдналися до цього благословіння. І так, як вже Вася говорив, після служіння ми, хто із вас може, побажає їм, як казав колись Максим, розказував, один брат підійшов і дав мені $20, каже, на, то будеш мати на воду, як буде тобі там десь жарко. І я думаю, що їм там буде точно жарко, в пустині там, кажуть, так, як гарячим вентилятором дує. То ви зможете це зробити, підійти, там у нас є ящик, або особисто до нього підійти і благословити їх ще своїм матеріальним благословенням. Тому я запрошую вас всіх, давайте ми встанемо до молитви. Братя приклонять коліна, і ми з Славиком звершимо цю молитву за них. З нами духовно і дай нам духовної сили, Боже, щоб ми були там і були свідками Твоїми, Боже, щоб ми могли просто повідати Твоє слово, щоб люди, Ісусе, могли прийняти це, Ісусе, і Тобі служити все життя Твоє. Слава Тобі, яка буде завжди. Великий Боже, я сердечно дякую Тобі за брата Сашу і Василя. Не тільки за них, але за цілу ту команду, які сьогодні виявили бажання, молоді люди, їхати і служити тим знедоленим і бідним людям, помагати їм, Господи. І вони розуміють, що без Твого благословіння вирушати в таку далеку дорогу є небезпечно, страшно і ризиковано. Тому вони просять, щоб ми благословили їх, Господи, і ми благословляємо їх іменем Твоїм. Ми покладаємо руки свої, Господи, на них, але хочемо, щоб поверх наших рук Ти поклав свої руки святі,
і благословляючи, Господи, і наповнив їх силою, мудрістю, благодаттю Святого Духа, щоб вони служили там, Господі, цим людям і принесли користь для них. Боже, будь їхньою охороною в транспорті, в перельотах, в їзді, охороняй їх від злих, недобрих людей. Ми поручаємо їх Твої святі руки, кличемо Твого благословіння і славу віддаємо Тобі. І віримо, Господі, що Ти почув нашу молитву і їх благословив. Слава Тобі! Алілуя! Хвала Тобі, Господь! Благослови тих, яких немає тут з нами, але я знаю, що за них теж моляться або будуть молитися. І нехай, Господі, разом, Господі, це все буде об'єднано в єдину команду для Твоєї хвали, для вирішення Твого діла. Будь прославлений наш Бог на віки вічні. Амінь. Боже наш великий Господь, я прославляю ім'я Твоє, святе Господь. Дякую Тобі, що Ти благословив до цього часу, до цього місця. Слава Тобі, алілуя, Господь. Всі молитви, Господь, я приходжу до Тебе, Господь Ісус. Я нуждаюся в Тобі, Господь Ісус, Твоїй силі, в Твоєму помазанні, Господь Ісус, Твоїй охороні, Ісус. Я молю Тебе, Господь, благослови. Благослови нас, Господь Ісус, благослови нашу команду, Господь, куди ми поїдемо туди, Господь Ісус. Я молю Тебе, Господь, поможи нам бути світлом, Господь Ісус. Поможи нам, Господь Ісус, проповідувати Слово Твоє, Господь. Дай нам Твоє Слово, Ісус, я молю Тебе, я благаю Тебе, Господь Ісус, благослови нас, Господь, схорони від всякого нещастя, Господь, від всяких хвороб, Господь, схорони, Ісус, ми молимо Тебе, Господь, кожного, зокрема, Господь, з нашої команди, благослови і поможи, Господь, що ми щасливо, Господь, поїхали туди і вернулися назад, Ісус, я молю Тебе, Господь Ісус, всю цю поїздку, Господь Ісус, віддаю в Твої руки і прошу, Господь, Твоєго благословення, Ісус, я прославляю Тебе і возвеличую, мій Бог, навіки. Батько Небесний, хвала Тобі, слава Тобі, Господи, що ці молоді люди в нашій церкві, в інших церквах проявили це бажання поїхати, Господи, і сказати іншим людям на африканському континенті про Тебе, Господь. Боже, я благословляю їх в Твоє ім'я, Господь. Я також прошу, щоб Твій захист, Господи, Твоя доброта, Твоя охорона була над ними. Боже, охороняй їх в повітрі. І охороняй їх, Господи, на землі. Благослови, Господи, їх. І нехай, Господи, ціль їхньої поїздки буде благословена Тобою, Господь. І зараз в ім'я Твоєї крові, Господи, я просто разом із церквою, яка є на місці цьому, Господи, прошу Тебе, щоб Ти, Господи, розвіяв всі ці, Господи, зв'язані душі, якими вони будуть говорити про Слово Твоє, Господь. Я прошу Тебе, Господь, щоб Ти розв'язав, Господи, всі ці духи, з якими вони, Господи, будуть працювати. Господи, ці люди, вони є, Господи, там одержимими, Господь. Я прошу Тебе, Господь, Ти, Господи, розв'яжи їх, Господь, через Слово Твоє, через Дух Твій Святий, Господь, щоб в їхні серця, Господи, війшло в Слово Твоє, Господь, і нехай сила Твоєї крови, Господь, буде над ними. Охороняй їх, Господи, оберігай їх від диявола, від всяких, Господи, духів, які озлоблено можуть дивитися на ту роботу. Господи, я прошу Тебе, благослови їх, Господь. Дай, Господи, перемогу Твою, Ісус. Поможи, щоб ще багато людей могли воістину зрозуміти Тебе, Господь, через їхні уста. Благослови їх, Господи, і наповни їх Твоїм Святим Духом. Боже, ми їх довіряємо в Твої руки і дякуємо Тобі, що Ти підеш за ними і з ними, Господь. І Ти їх поверни назад. Також просимо Тебе во ім'я Ісуса Христа. А Тобі нехай буде за все слава і хвала навіки. Амінь. Можете сідати. Я думаю, брати і сестри, якщо би ви могли заспівати пісню «Ти зміцняйся в Божій благодаті, що в Христі». Це якраз було для них була би така пісня добра. То давайте ми всі станемо і заспіваємо цю пісню.
Це все Божі благодаті, що в Христі, і прапора любові вище підійми. Так як вільний воїн до очей Христу, тоді ти світло переможеш марноту. Спрямо сідзі ти просто до неба, ворог не зможе тебе здолати. Там же корона тебе чекає, сміло бориться. Постійно практикуй знання, і світ побачить маєство життя. Спрямо сідзіти просто до неба, ворог не зможе тебе здолати. Там же корона тебе чекає, сміло брати та сестри, як ви були уважними, що брат Володя, коли проповідував, він нагадував слова із пісні, яку ми сьогодні співали перед початком нашого служіння. Я хотів би нагадати слова другої пісні, яку співав хор. Я думаю, ви звернули увагу, хор співав пісню, і автор цієї пісні говорив: «Ти великий Бог, ти чудесний Бог». Брат Володя, коли проповідував, він говорив про календарі. Він говорив про тих людей, які робили ці календарі. І, звичайно, це були мудрі люди. Ми з вами живемо в час великої комп'ютеризації. Але якщо ви звернули увагу, брат Володя сказав, що на сьогоднішній день, навіть на сьогоднішній день, але годинники всі не йдуть точно, роблять помилки. Але я вам хочу сказати, що цей великий Бог, в якого ми свого часу повірили, той великий Бог, який відкрився для нас, він робить все точно, він робить все правильно, і він сьогодні є разом з нами. Коли ми читаємо Слово Боже, воно говорить нам про те, що цей великий Бог, він так полюбив тебе, він так полюбив мене, що більше, як 2000 років тому назад, він на землю післав свого Сина, а нашого Спасителя Ісуса Христа. І апостол Павло, пишучи послання до Тимофія, він говорить такі слова. Він каже, що вірне це слово і гідне всякого прийняття, що Ісус Христос прийшов у цей світ, щоб спасти грішників,
І він каже, із яких перший то я, ти і я. Ми були грішниками, але Син Божий прийшов, і Він нас спас. І за це ми всі скажемо, слава нашому Господеві. Ви знаєте, вже говорили сьогодні про 2016 рік. Був час, рівно 365 днів назад, ми назвали його наступаючий, новий. Потім це був рік, в якому ми жили. Сьогодні ми прийшли, і ми говоримо, ми прийшли провожати, і ми говоримо, який? Старий рік. А завтра ми будемо його називати пройшовший рік. І брат Володя, і брат Василь нагадували, якщо би так нас кожного окремо запитати, яким цей рік був для тебе, то я думаю, скільки нас тут є, стільки було би і історій. Він не був для всіх нас однаковим. Я вам хочу сказати, що ще більше. Я вам хочу сказати, що 2017 рік для всіх нас не буде однаковим. Звичайно, і навіть для всіх нас на протязі цього року ми будемо мати вершини, ми будемо мати низини, і хотіло бися. І ми коли бажаємо один одному, то ми говоримо, що в тебе було все на висоті. Але часто приходять і низини. Я хотів би поділитися сьогодні Словом Божим, яке є записано в Євангелії від святого Матвія. Буду читати із другого розділу, із перших віршів такі слова. Коли ж народився Ісус у Вифлеємі юдейським за днів царя Ірода, то ось мудреці прибули до Єрусалиму зі сходу. І питали, де народжений цар юдейський, бо на сході ми бачили зорю його, і прибули поклонитись йому. І як зачув це, цар Ірод занепокоївся, і з ним увесь Єрусалим. І зібравши всіх первосвящеників і книжників людських, він випитував у них, де має Христос народитися. Вони ж відказали йому у Вифлеємі юдейськім, бо в пророка написано так: «І ти, Вифлеєме, земле Юдина, не менше нічим між осадинами юдинами, бо з тебе з'явиться вождь, що буде він пасти народ мій ізраїльський». Тоді Ірод покликав таємно тих мудреців і докладно випитував їх про час, коли з'явилася зоря. І він відіслав їх до Вифлеєму, говорячи, ідіть, і пильно розвідайтеся про дитятко, а як знайдете, сповістіть мене, щоб і я міг піти і поклонитись йому. Вони ж царя вислухали і відійшли. І ось зоря, що на сході, вони її бачили, і йшла перед ними. Аж прийшла і стала зверху, де дитятко було. А побачивши зорю, вони надзвичайно зраділи. І війшовши додому, знайшли там дитятко з Марією, його матір'ю, і вони впали ницьма і вклонились йому. Відчинивши скарбниці свої, піднесли йому свої дари – золото, ладан та смирну. А весні остережені, щоб не вертатись до Ірода, відійшли вони іншим шляхом до своєї землі. Дорогі брати і сестри, якщо б я запитав зараз, хто не чув цього місця, або чи не проповідувалося колись цього місця, звичайно, ми всі дуже добре знаємо це місце, яке я прочитав. Кожного року воно читається і неодноразово читається, але сьогодні, коли ми проважаємо цей старий рік і зустрічаємо новий рік, я хотів би звернути нашу увагу на цих трьох людей.
Ми не знаємо, як їх називали. Ми не знаємо, з якої країни вони прибули. Слово Боже говорить нам коротко, коли народився Ісус Христос у Вифлеєм Юдейському, прийшли три царі зі Сходу. Коли ми досліджуємо цю подію, ми довідуємося про те, що їхня дорога з місця, де вони жили, до Вифлеєму, зайняла їх близько 2 років. Давайте візьмемо 1,5 року. Це було тільки в одну сторону. Вони мусили додому йти іще 1,5 року. Я не знаю, Слово Боже нам не каже, я ще раз повторяю, хто були ці люди. Але я так думаю, то моя думка. Ви можете з нею згоджуватися, можете не згоджуватися. Я думаю, що це були євреї. Я думаю, що це були люди, які були відомі і Словом Божим. Я думаю, що це були люди, які знали про Месію. Я думаю, що вони чекали Месію, але на відміну від всіх інших євреїв, вони мали ще одну привілегію. Вони спостерігали небо. І одного разу вони замітили про те, що появилася зоря. І вони рішили, що цей Ісус, цей Месія, він прийшов на землю. Я не знаю, чи вони жили близько один коло одного, але я знаю, що вони зібралися. І вони почали рішати, що нам робити. Чи нам їхати туди, чи нам не їхати. Я думаю, що кожному із нас був час в нашому житті, коли ми десь збиралися. Ну, насамперед, ми всі приїхали до Америки, і ми збиралися, коли ми залишали Україну, їхати до Америки. Ми знаємо, скільки часу це займає. Брати та сестри, вони жили зовсім інший час. Якщо б я вас запитав, ну, про людей, які є недобрі люди, там розбійники, злодії, чи вони є тільки в 21-му і в 20-му столітті, чи вони колись були ще раніше? Звичайно, скільки людей є на землі, були злі і були добрі люди. Вони були злі туди, тоді. Вони стояли на дорогах, і ці люди, вони рішаються йти в таку далеку дорогу. Ви знаєте, вони мусили рішити, на чому вони поїдуть. Вони мусили рішити, чим вони будуть годувати своїх верблюдів або ще там щось. Вони мусили спланувати, де вони будуть ночувати. Вони мусили спланувати, хто їх буде охороняти в цій дорозі. Адже вони везли коштовності цьому маленькому хлопчикові. Але знаєте, вони рішилися. Вони не рахувалися своїм часом, вони не рахувалися своїми коштами, вони хотіли зробити подарунок для цього царя, який народився в Вифлеємі Юдейському. Я думаю, вони знали, вони не тільки думали, що це був той цар, як і всі інші царі, але вони знали, це був надзвичайний цар. І ось коли вони прийшли у дім, тут написано «царі». Я думаю, вони були по-царському одіти. І вони заходять не в палац, вони були вже в палаці, вони були в Ірода. А тепер вони прийшли у хатину. Я думаю, це була звичайна хата, які на той час проживали прості євреї. І ось вони заходять в цю бідну хатину, ці великі, знатні люди.
вони стають на коліна і вони поклоняються. Не Іродові, вони були в Ірода, вони там не кланялися, але вони прийшли в цю хатинку, і там перед цим маленьким хлопчиком вони преклонилися, і вони принесли йому свої дари. Брати та сестри, вони бачили щось велике і більше. Вони все віддали, лише тільки для того, щоб йому поклонитися. Ви знаєте, ми з вами вже багато знаємо про Ісуса. Ми не тільки знаємо про Нього, ми багато знаємо Його. Він Духом Святим поселився в нашому серці. Ви знаєте, не так давно ми розсуждали в нашому домі, і ми прийшли до висновку, що віруючі люди, вони вже є щасливими людьми тут, на цій землі. І навіть якщо б не було Царства Божого, то вже треба і стоїть служити Господу. Але Бог відкрив нам щось більше. Він відкрив нам щось краще. І я знаю, брат Володя сьогодні говорив, що рік закінчується. І ми дивимося на цей рік, як ми його прожили. І ми не тільки дивимося на цей рік, я знаю, що багато із нас ми даємо обітниці таких при початку нового року, при заході старого року. О, коли почнеться новий рік, я вже буду відвідувати всі співки. Я вже буду відвідувати всі служіння. Брати та сестри, я не хочу повторювати. Ми маємо багато таких обітниць, які ми складаємо, що ми будемо робити з нового року. Ми робимо рішення. І сьогодні моє побажання для всіх нас, щоб ці рішення, які ми робимо при початку нового року, ми виконали їх перед лицем Господнім. Ви пам'ятаєте про Даниїла? Ви пам'ятаєте, коли він був взятий у царський дім? І він постановив, він рішив в своєму серці, щоби не осквернятися. Там було багато інших хлопців, але вони не робили такого рішення. Зробив Даниїл, Сидрах, Месах і Авденаго. І вони не тільки зробили це рішення, але вони його виконали. Коли ми читаємо про блудного сина, коли він спам'ятався, він сказав: «Стану і піду». Брати та сестри, якщо б він тільки так подумав, так рішив, але ніколи цього не виконав, напевне, до кінця свого життя він би пас цих свиней. Але він як рішив, він так і виконав. Як би мені хотілося сьогодні, насамперед, побажати мені, побажати кожному із нас, щоб ми зробили конкретні рішення, але в сторону нашого Бога. І не тільки ми рішили, але почали це робити з початком нового року. Нехай в цьому допоможе нам Господь, а йому слава нехай буде від нині повіки. Амінь.
Слава Богу, брати і сестри. Я сидів так і думав, і згадував своє життя. І приблизно, може, 54 або 55 років мого свідомого життя я зустрічав уже Новий рік. І ви знаєте, це в мене того року перший Новий рік, коли ми зустрічаємо його в 9-й, може, там, чи пів 9-ї. Я завжди зустрічав його в 12-й. Якось мені трохи незручно навіть так от, якби, говорити безпривісно, але то нічого. Ми, я думаю, що ми розуміємо ту ситуацію, в якій ми є. Значить, сьогодні ми вже прожили рік і, як би сказати, робимо підсумок, підбиваємо останні підсумки, як ми його прожили. От я хотів би коротко так сказати, як ми прожили його на уровні церкви нашої. Ну, Бог благословив нашу церкву того року, і ви знаєте, що ми зробили майже всю будову, яку ми запланували. Ну, трошки не встигли дещо, але я думаю, що головне вже зроблено. І того року Господь нас благословив, я тільки-но беру до уваги це, що відбулося. Знаєте, ну, є дітки, які народилися в минулому році, але я говорю про цей рік. То в тому році ми мали благословенне служіння, коли ми четверо мали молитву над чотирма новонародженими дітьми, які тут сиділи батьки своїми дітками, і ми за них молилися, благословляли, посвящали їх для Господа, четверо дітей. І також до нашої церкви ми приєдналися через святе по вірі водне хрещення також четверо людей. Тобто вже наша церква поповнилася на восьмеро людей. І крім того, ми мали чотири весіллі в нашій церкві, то шлюби були, весілля. Я вам скажу, три добрих, а одно недобре. А знаєте, чого одно недобре? Бо сестра пішла від нас, з нашої церкви, воно все добре. Але було б добре, якби той жених був ще в нас залишився. Але, ну, забрав він від нас. Але все-таки три невістки ми отримали в тому році, який вже от закінчується, які прийшли до нашої церкви. І ми поздоровляємо їх, ті, які в тому році поповнили нашу церкву. Звичайно, ми вже їх поздоровляли. Це їх також було чотири весілля. Дивіться, все по чотири. І крім того, з України до нас приїхало три сім'ї. Якщо разом з дітьми брати, то їх приїхало 12 душ. Це також благословення для нашої церкви. Ми їх вітаємо. І що вони добре зробили, що вони приїхали з України до нас. Трохи поповнять нашу першу українську. Ну, звичайно, ми мали і сумні такі зібрання. Це було зібрання, коли ми молилися за сім'ю Опацьких, які виїхали від нас. Це в кількості 7 душ, сім'я Опацьких, Івана Опацького і Наді. Вони виїхали на інше місце проживання. І так сказати, на 7 душ у нас церква зменшилася в зв'язку з їхнім виїздом. І ми мали благословені висоти, де ми перебували на фаворі, присутності Божій, коли були весілля, шлюби, коли молитви над дітьми, коли раділи, все було добре з торжеством. Но було одне сумне зібрання. Це коли ми проважали останню дорогу молодого, ще так сказати, віком нашого Олега Шелестовського. Це був одне похоронне служіння, яке ми мали в нашій церкві за цей рік. От такий, так сказати, підсумок короткий нашого життя склав в нашій церкві. Звичайно, якби дати кожному із нас листок паперу, і щоб він написав от всі позитиви і негативи цього року, я думаю, що вони були б в кожного різні. В когось цей листок був би облитий сльозами, горя, розпачу. В когось був би він радісний,
прекрасний, бо все, так сказати, йшло дуже добре. Але от Бог, брати і сестри, коли робить якісь речі, то інколи ми дивимося і думаємо, Господи, ти неправильно робиш. Знаєте, ну так і хочеться сказати. Ми розуміємо, що Бог є Бог. Але хочеться сказати, Господи, ну тут щось не так. От якби мені дали, я б їм зробив зовсім по-іншому. Ну, так не буває. Я хочу в основу сьогодні прочитати два тексти із Святої Книги Біблії. Перший текст описується в другій книзі Хронік. Це є 16 розділ і 9 вірш, навіть не повний. Книга Хронік 16:9. Бо очі Господні дивляться по всій землі, щоби зміцнити тих, у кого все їхнє серце до нього. Очі Господні дивляться по всій землі, щоби зміцнити тих, чиє серце вповні предане до нього. А другий текст написаний в книзі «Повторення закону», 11 розділ і 12 вірш. Край, що про нього дбає Господь. Тобто він каже, я вводжу вас в той край, що про нього дбає Господь, Бог твій. Завжди на ньому очі Господа, Бога твого, від початку року і аж до кінця року. Тобто немає такої секунди в житті людини, де би око Господнє не супроводжувало його. Якщо би взяти тих два тексти і поєднати їх в один, то він би виглядав от приблизно так. Бо очі Господні дивляться по всій землі від початку року і аж до кінця року, щоби зміцнити тих, у кого все їхнє серце до нього. Це, так сказати, якби скомплектувати, сформувати із тих двох текстів один, то от приблизно так би могла виглядати. Очі Господні дивляться по всій землі. І ви знаєте, я один раз пам'ятаю, на одному весіллі молодим подарували картину. Просто гарний художник намалював картину. І йде таких двоє маленьких дітей. Маленькі такі діти, там може 3-4-5 років от такого віку вони. І йдуть вони такою вузьким, такою кладкою, така вузенька кладка. І бурхлива річка внизу, от висока кладка. І на тій кладці немає декілька досок, таких така просто дира. І вони так йдуть, і художник зрисував, що ангел так їх тримає руками, і так їх провадить, і внизу написано є слова. Око моє завжди над тобою. Я хотів би сказати, слава тобі, Господи. Око твоє було завжди надо мною. Око завжди було над тобою, над кожним із нас. Від початку року і до кінця року око твоє, Господи, було завжди надо мною. Слава йому. Ви знаєте, я в тому році декілька разів літав, мав перельоти, і от браття будуть летіти, і наші команди літали в Україну декілька разів, і в Кенію минулому, в тому ж році. І завжди ми молилися про Боже благословіння. І Бог їх благословляв. Знаєте, якщо згадати історію євангельського руху у нас на Тернопільщині, то там є описана цікава історія. Я коротенько вам згадаю. Ми подивимося, що Бог робить не так, як ми хочемо. І Він робить все так, що кажеться, що якби назло нам. Але воно виходить на Боже благословіння. Воно виходить для великого діла. І от історія, можливо, в 23-му чи 24-му році минулого століття, три брати із Тернопільщини, а це був брат Голубіцький із села Печірна, нашої Тернопільщини, один із Биковець і один Герасевич із Кременця. І вони поїхали в Америку на заробітки, заробити грошей, щоб купити землю і почати якесь довольно серйозне господарство. Майже три роки вони працювали тут, і в 26-му році вони вертаються додому. І тут за той час вони
мали можливість, і вони увірували, і покаялися, і стали добрими проповідниками, служителями Божого Слова. І тепер вони вертаються додому, везуть в своїх чемоданах багатства, гроші і Біблії везуть ще. Ви знаєте, якби вони верталися сьогодні, то їх би на Україні вже, напевно, чекала вся мафія українська. Але тоді мафії не було. Тоді були звичайні злодії, які по дорозі в них вкрали гроші. І вони приїхали додому абсолютно з пустими руками. Тільки те, що лишилося в чемоданах, їхні Біблії і деяка там одежа, яку вони мали. Господи, несправедливо ти зробив. Правда, несправедливо.